В неділю по обіді обласна бібліотека Тернополя майже порожня. Кілька людей, здебільшого похилого віку, вибирають історичні романи та періодику. Втім, наповнення бібліотечного фонду сучасною літературою приємно вражає. Тут є майже всі книги Рея Бредбері, на полицях знаходимо перший в Україні технотрилер Макса Кідрука «Бот». Також багато оновлених українських видань. Пані Любі вже за 80. Жінка не уявляє свого життя без читання. Її абонентський квиток вже майже списаний. Сьогодні бере двотомний роман Уласа Самчука «Волинь». Не для себе, для онука. Сама ж бабуся роман «Волинь» прочитала ще в молодості. Я все життя читаю. Тому що я знаю, така освіта, таке все, що я без книжки. Не можу. Але вже тепер на старості я якось вже, знаєте, життя молодості, коли ти молодий, коли ти вчишся, коли ти маєш товаришів з відповідних вузів. Наприклад, я вчилася у Львові, то університет, письменники, художники, всі. Тоді, а потім починаєш працювати і вже відходиш, і твої ровесники, вони пішли далі. І стараюся якось наздігнати, але дуже трудно вже. Тому читаю, хочу наздігнати. У четвер та неділю обов'язково навідується до бібліотеки пан Богдан. Перш за все цікавиться періодикою, позаяк пенсії не вистачає, аби купити газети, які цікавлять чоловіка. Я постійно тут читаю, я цікавлюся періодикою і всі газети обласні, обласного рівня і міські читаю, то так передивляюся, що. У будні, кажуть працівники бібліотеки, тут багато студентів, які шукають наукову літературу та журнали іноземними мовами. Але щоб у вас не склалось враження, що тернополяни неохоче читають художню літературу, ми йдемо до найближчої книгарні. Тут у неділю відвідувачів багато, здебільшого школярі та молодь. Я можу сказати, що дуже активно читають. Напевно, що молодь більше цікавиться психологією, бізнес-літературою. Це дуже приємно. У нас дуже багато новинок від нашого формату. Ось і дуже багато молодих людей слідкують за цими новинками, приходять, беруть. Тобто це, напевно, що така вікова категорія там від 25 до 35 років. Ось багато такої літератури читають. Слідкують, звичайно, за зарубіжними новинками, особливо якщо виходять нові фільми, завжди дуже багато людей приходить і хоче почитати перед фільмом книгу, бо завжди книга є цікавіша, щоб порівняти в порівнянні. Українськими новинками теж цікавляться. Я більше люблю якісь страшилки, якісь історії. Всі. Я більше читаю про пригоди, фантастику. Зараз на цей час я читаю «Діти капітана Гранта». Дуже цікаво. Також люблю «Гаррі Поттер» і різні. Останню частину «Гаррі Поттера» вже читали? Так, вже давно прочитала. Я прочитала за 2 дні. 3, ось так. Розмежовуєте шкільну літературу і, власне, те, що вам подобається, щось інше? Так. Мені здається, що шкільна література зовсім не цікава. Краще те, що ми читаємо. Вже кілька тижнів поспіль у топ-продажі серед усіх книгарень України найпопулярнішою залишається таємнича історія Біллі Мілігана. Це розповідь про незвідану психіатричну хворобу юнака, в свідомості якого мешкають понад 20 особистостей. Також серед найпопулярніших видань – остання частина «Гаррі Поттера» та перевидане «Століття Якова». Щомісяця книжки зростають в ціні, кажуть працівники книгарень, але для тернополян це річ, на якій не економлять.